Перевищення швидкості та виїзд на зустрічну смугу – це основні причини двох дорожньо-транспортних пригод, які стались на Рівненщині минулими вихідними. Поблизу села Загребля – це Здолбунівський район. Водій автомобіля «Сеат Ібіца», намагаючись уникнути зіткнення із легковиком, який несподівано виїхав на його смугу, з'їхав у кювет, після чого авто перекинулось. Ще одна автопригода сталася у Радивилівському районі. Жінка-водій, керуючи автомобілем Volkswagen Jetta, перевищила швидкість, не впоралась з керуванням, з'їхала в кювет, після чого легковик також перекинувся. Протягом минулих вихідних на території Рівненської області зареєстровано дві дорожньо-транспортні пригоди, в яких двоє осіб травмовано. Обидві дорожньо-транспортні пригоди сталися, це був виїзд на смугу зустрічного руху з подальшим з'їздом кювета, подальшим перекиданням автомобіля. Також хочеться звернутися до всіх водіїв. Основна причина дорожньо-транспортної пригоди – це є перевищення швидкості руху, щоб вони не перевищили швидкість руху, дотримувалися безпечної дистанції, ну і взагалі не порушили правил дорожнього руху.